Я радий вітати вас сьогодні на торжественному зібранні, де ми починаємо, офіційно починаємо проєкт, який називається «Support to Police Reform in Ukraine», підтримки реформи поліції в Україні, який реалізується при підтримці Євросоюзу. І я дякую за позицію тут послу Мінгареллі за це. Цей проєкт готувався при підтримці також місії UAM во главі з господином Кістюдесом. І я дякую за ініціативу і працю поліцією Швеції. Сьогодні ми починаємо цей проєкт, який буде впроваджуватись в трьох областях України – Львівська, Київська та Харківська. 20 відділень поліції в експериментальному порядку почнуть працювати в особливому режимі з точки зрення підготовки та налаштування працівників поліції, так і з точки зрення всієї матеріальної бази, починаючи від ремонту самого відділення, заканчивая тем инструментарием, который будет внутри. От компьютерных систем до транспортных, логистики и так дальше. 20 из примерно 700 – это маленькая часть. Но, как известно, наша политика идти степ-бай-степ, шаг за шагом. И поэтому мы считаем, что это правильная стратегия. У нас пока не такое доверие к полиции, как в Швеции или в Финляндии, где рекордное доверие к полицейским силам на уровне 95-97%. Смысл в том, что мы хотим начать этот проект сейчас, еще раз, как еще очередная линия улучшения качества взаимодействия полицейских сил и общества. И по окончании его пойти шире. Вот такая наша философия. Безусловно, в проекте участвуют наши международные коллеги, как и, безусловно, государственный бюджет Украины. Три роки тому одна з цілей була в тому, щоб бачити в країні повагу і дотримання прав людини та верховенства права. І в жодній країні невозможно забезпечити верховенство права, якщо немає ефективної правоохоронної системи і правоохоронних органів. Тому Європейський Союз розглядає, вважає, що реформа сектору цивільної безпеки, зокрема реформа поліції, є одною з основних цілей політичного процесу переходу цієї країни. Тому ми підтримуємо вас, і ви можете розраховувати на нас, на нашу допомогу і підтримку на адресу національної поліції, щоб вона стала більш ефективною, щоб вона набула довіри з боку громадян. Для цього, очевидно, що правоохоронні органи мають виконувати свої завдання, повністю дотримуючись прав людини. Це можливо зробити, і ми готові поділитися нашим досвідом у цьому напрямі. Ми мобілізували наші зусилля, а саме шведську поліцію, і я впевнений, що ви зможете отримати переваги від їхнього досвіду у цьому напрямі. Також маю підкреслити, що цей поступовий перехід до системи забезпечення мирних зібрань є ключовим, і сподіваюся, що ви адаптуєте це законодавство дуже швидко. Отже, ви можете розраховувати на нас, на допомогу нашої консультативної місії Європейського Союзу, яка бере активну участь і брала активну участь у підготовці цього проєкту, і ми залишаємося зацікавленими і у моніторингу реалізації цього проєкту на кожному його етапі. Пане міністре, ще раз хотів би підкреслити, що Європейський Союз стоїть разом з вами і підтримує вас, всіх українців і українську поліцію, щоб вона була більш ефективно і для більш ефективного забезпечення верховенства права в цій країні. Що стосується проєкту, то вказаний проєкт має на меті побудову комунікативної платформи між правоохоронним органом Національної поліції та громадою,
який має, крім іншого, дуже багато граней. І передусім це реалізація дуже важливих і ключових принципів взаємодії громади та національної поліції. Реалізація принципу community policing як одна зі складових цього проєкту передбачає участь у цьому проєкті не тільки поліцейських, а й громади. Одним з напрямків проєкту є навчання, а також проведення роз'яснювальної роботи серед громадянського суспільства з метою популяризації і поширення тих форматів, а також підходів взаємодії національної поліції та суспільства у питаннях забезпечення правопорядку, громадської безпеки, а також питань, пов'язаних з забезпеченням безпеки під час масових заходів. Взагалі проєкт має 4 напрямки. Як сказав міністр, початково буде реалізовуватися у 3 регіонах. В рамках підготовки до проєкту було проведено детальну підготовку з фахівцями консультативної місії європейської спільноти. Відібрано 20 районних підрозділів національної поліції, які, серед іншого, будуть долучати до реалізації цього проєкту місцеві громади. Насправді, основним завданням є побудування цих комунітивних зв'язків на рівні інституційного зв'язку, що дозволить, як я вже казав, популяризувати право суспільства і розуміти громаді основні засади діяльності поліції, в тому числі, що стосується забезпечення громадської безпеки і порядку. На сьогодні створені відповідні групи. Ці групи відпрацювали кожен з напрямків, підготовлені до розгляду вищого рівня і підписання вказаних відповідні документи, всі розрахунки. Ну і наразі я дуже вдячний, ще раз висловлю слова подяки європейській спільноті в особі консультативної місії, а також всім, хто мав нагоду долучитись до цього процесу за підтримки Міністерства внутрішніх справ. Я дійсно пишаюся, що після місяців підготовки ми зрештою починаємо реалізацію цього проєкту з підтримки реформи поліції. І я дуже радий, що наша місія брала участь у підготовці, а також буде брати подальшу участь у реалізації цього проєкту. Ми тісно співпрацюємо з нашими партнерами, з поліцією Швеції, як я зазначив раніше, ми будемо частиною проєкту, будемо використовувати і залучати всі наші ресурси. Сподіваюся, що ми досягнемо гарних результатів. Поліцейська діяльність, яка базується на довірі суспільства, це є базовим фактором демократичного суспільства, оскільки поліція є частиною суспільства. І я дуже радий, що ми спостерігаємо дуже багато покращень у поліції і що довіра громадськості до поліції зараз складає 43-45%, що є дуже гарним показником, якщо порівняти з результатами минулого. І також це важливо, щоб забезпечити сталість цих показників. І наша місія, і цей проєкт, ми будемо частиною всієї цієї діяльності, яка допомагатиме Україні реформувати поліцію, забезпечити її сталість, демократичність, а також дотримання прав людини, інтересів і потреб громадян.